Доброго дня! Я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Даний проєкт я пропоную одночасно для декількох категорій слухачів, і кожна категорія має свій персональний сенс. По-перше, це бізнесмени, або керівники, або власники бізнесу. Вони можуть самостійно виконувати функції фінансового директора, наприклад, і економити витрати на оплату праці фінансового директора. Друге, це працівники фінансового блоку, які можуть просто підвищити професійні знання з метою оптимізації структури балансу компанії. Збільшення прибутку, на мою думку, і зростання ефективності діяльності дає можливість отримувати додаткові персональні бонуси. І третя категорія – це студенти-фінансисти, які, по-перше, будуть мати обізнаність про функції фінансового директора і чітко розуміти дорожню карту для свого кар'єрного зростання. Жоден підприємець малого або середнього бізнесу не може самостійно організувати еволюційний розвиток фінансового департаменту компанії. Для підприємців малого бізнесу важливим є розуміння того, що колись обов'язково настане момент якісних змін, а саме, коли бухгалтер має еволюціонувати фінансового директора із відповідними додатковими функціями. Які ці функції? Ви зараз бачите, це функції директора фінансового департаменту. На слайді це справа, виділений синім кольором. Коли настає такий момент? Коли ефект від управління активами стає не менше, ніж, як мінімум, заробітна плата фінансового директора. Я вважаю, що сенс такої трансформації в рамках розвитку бізнесу можна розглядати при збільшенні активів компанії трохи більше 25-35 мільйонів гривень. Тоді головний бухгалтер має еволюціонувати до фінансового директора. Тепер стосовно інформації для студентів-фінансистів. На слайді є перелік усіх функцій фінансового директора. І протягом проєкту ви дізнаєтесь про побудову кар'єрного плану. Що ви отримаєте? Ви отримаєте повне усвідомлення про сутність усіх ланок фінансового менеджменту. По-друге, ви отримаєте поради з планування кроків і строків з опанування головних ланок фінансового менеджменту. Запропонований приклад дозволить скласти певний універсальний конструктор, тобто шаблон для кар'єрного плану. Кар'єрний план включатиме сценарій здобуття професійних навичок і певні цільові орієнтири, тобто, що ви маєте вміти робити або знати, і по кожній функції фінансового менеджменту це будуть певні такі завдання. Якщо, наприклад, ви, тобто будь-який студент, буде вміти або знати, як обліковувати, наприклад, усі елементи балансу або доходів та витрат, то ви прокладаєте шлях до головного бухгалтера. Дивіться на слайд, на ліву частинку. Якщо ви будете знати усі ланки фінансового менеджменту з управління хоча б одним елементом балансу, але усі ланки фінансового менеджменту, то ви прокладаєте шлях до фінансового директора. Далі. Що спонукало створити мене цей проєкт? Десь біля року тому назад у мене відбулася з товаришем розмова. Він має логістичний бізнес з обсягом послуга приблизно 120-150 тисяч доларів в місяць. І він каже: Олексій, чи мог би ти показати мені, де я і мій бізнес будемо через 1-2 роки? По суті, він попросив бізнес-план розвитку своєї компанії. Я йому поставив декілька питань про те, як він працює, як у нього організований бізнес, і отримав від нього певні відповіді. Тоді я зробив для себе такий висновок, що з одного боку є власник бізнесу, який добре знає свій бізнес. У власника бізнесу є головний бухгалтер, який також, мабуть, виконує добре свою роботу і веде бухгалтерський облік, та відповідає за оподаткування. А у співробітника, який би виконував іншу роботу в рамках фінансового менеджменту, а саме управління фінансовим, з аналізом діяльності, з плануванням діяльності,
Такого співробітника у нього немає. По великому рахунку, у цього бізнесмена із усього фінансового менеджменту, який має бути на підприємстві, є тільки невелика частка. Це робота, яку виконує головний бухгалтер. Тому цей бізнесмен живе тільки сьогоднішнім днем і не має жодного плану розвитку. Саме після цієї розмови, спираючись на власний досвід, я вирішив створити цей проєкт, який я назвав «Ти бос грошей». Ну, для чого? Перш за все, я вважаю, що будь-який підприємець, власник бізнесу, повинен або вміти, або як мінімум знати, як керувати власними активами, своїми фінансами, для того, щоб забезпечити і контроль, і передбачуваний розвиток власному бізнесу. Незалежно, чи є в компанії фінансовий директор, чи немає, для того, щоб забезпечити управління та збереження капіталу, власник бізнесу має або самостійно виконувати функції фінансового директора, або як мінімум знати, що вимагати від співробітника, який претендує на позицію фінансового директора. Які до нього висувати вимоги, як його контролювати, як його мотивувати. Стосовно фрази «захистити капітал», я маю на увазі не юридичний або фізичний захист, тобто капіталу, а я маю на увазі, що бізнесмен має зберегти те, що в нього є, заробити те, що він запланував, і розподілити те, що він заробив таким чином, як він домовлявся із кимось на етапі планування. Тепер, повертаючись до фінансового менеджменту. Начебто це тільки два слова, але за ними криється досить велика і копітка робота, яка лежить повністю на фінансовому директору компанії. Для наочності я би запропонував ось таку схему взаємопов'язаних блоків, які ви зараз бачите на слайді. Основа фінансового менеджменту – це є бухгалтерський, податковий і управлінський облік. Вони є джерелом даних. Згідно цих даних формується управлінська і фінансова звітність. За наявності управлінської і фінансової звітності фінансовий директор в стані управляти усіма видами діяльності, які є в компанії. В принципі, таких видів три. Це операційна або основна діяльність, інвестиційна і фінансова діяльність. Операційна діяльність, вона різна. У кожній компанії вона своя і залежить від галузевої приналежності бізнесу. Інвестиційна та фінансова діяльність – це в якомусь сенсі універсальні види діяльності. Вони працюють по однакових правилах в усіх компаніях. Можливо, правда, і з певними застереженнями. Далі, тепер повертаючись до головного бухгалтера. Головний бухгалтер – це не фінансовий директор компанії. Головний бухгалтер відповідає за бухгалтерський облік поточної сьогоднішньої діяльності бізнесмена. Тобто він дає дані тут і зараз. Також він відповідає за взаємовідносини бізнесу з державою, тобто за сплату податків. Фінансовий директор – це поняття куди ширше. Це керівник фінансового блоку компанії, який, тобто фінансовий блок, дійсно включає в себе і функції, які виконує головний бухгалтер. Але насправді у фінансовому блоці набагато більше функцій. Для когось вони можуть бути інтуїтивно зрозумілими, хтось може взагалі не здогадуватись, але якщо говорити коротко, то фінансовий менеджмент або фінансовий блок будь-якої компанії забезпечує керування і організовує контроль за усіма активами компанії. Тому, я думаю, сміливо можу заявити, що ефективність будь-якого бізнесу напряму залежить від наявності цілісної та структурованої системи управління фінансами або фінансового менеджменту. Фінансовий менеджмент, якщо розглядати як процес, він не приносить прибутку власнику бізнесу в такому прямому вигляді. За умови, що це не є фінансова компанія,
у яких основний актив – це гроші. В сфері матеріального виробництва або сфері послуг будь-який бізнес, яким би він не був, він, звісно, має фінансовий блок, але підрозділи фінансового блоку є скоріше допоміжними, а не основними підрозділами. Тут є сенс провести певну аналогію. Якщо ми говоримо про те, наприклад, що компанія – це як організм спортсмена, то м'язи спортсмена – це бізнес-підрозділи, які генерують прибуток. Кров – це функції фінансового менеджменту, а рівень кисню в крові – це якість функцій фінансового менеджменту. Вся фішка полягає в тому, що функції фінансового менеджменту, вони вбудовані практично в усі бізнес-процеси. І наявність цих функцій – це завдання не тільки фінансового директора. Це результат роботи усіх топ-менеджерів і їх професійної здатності і спроможності працювати єдиною командою. Фінансовий менеджмент – це є дзеркало корпоративної культури по веденню бізнесу. Фінансовий менеджмент, як єдине ціле, він забезпечує практично усі підрозділи компанії даними. Це бухгалтерський, управлінський облік. Тобто фінансовий менеджмент, організовує аналіз, прогнозування, планування діяльності компанії, виконує функцію контролю, бере участь у розробці мотиваційних програм, там, де передбачається виплата бонусів. Тепер, чому я вважаю, що можу бути краще, ніж інші? Власне, конкурентну перевагу я бачу в наступному. По-перше, це матеріал, який я пропоную, є структурований і очищений від зайвої наукоподібності. Матеріал є безкоштовним. Я при побудові проєкту використовую інформацію, яка базується на моїх практичних навиках і знаннях. І розрахунковий матеріал обов'язково подається у вигляді умовно-числових прикладів. Також матеріал проєкту є безкоштовним, і я пропоную в подальшому безкоштовні консультації, вебінари для усіх читачів в рамках матеріалу проєкту. Тепер, повертаючись до суті моєї пропозиції, що я пропоную? Я пропоную не стільки навчання, скільки передачу власного досвіду, що структуровано ось в такий набір тем, який дозволить, по-перше, підприємцю, наприклад, розуміти і використовувати самостійно функції фінансового директора на певному етапі розвитку бізнесу, розуміти завдання і цілі, принаймні, фінансового директора на роботу, або при формуванні фінансового департаменту. Для працівника фінансового блоку компанії це надасть можливість підвищити набути професійні знання у сфері організації та аналізу діяльності компанії або мотивації персоналу. А студенту-фінансисту отримати цілісну картину компетенцій фінансового директора і побудувати оптимальну за часом кар'єрну стратегію. Також для усіх слухачів практичні поради щодо організації та факторного аналізу ефективності окремих ламок фінансового менеджменту. Хотів би ще трохи сказати про структуру матеріалу. Це певний набір лекцій, який передбачає, що наступна лекція частково базується на попередній. Бухгалтерський облік – це стисло, що достатньо знати і розуміти власнику бізнесу. Фінансово-управлінська звітність, навіщо це все необхідно, у чому їх відмінність і в чому специфіка побудови управлінського обліку. Блок організація фінансового менеджменту – це основний матеріал, де описуються функції фінансового директора у кожному виді діяльності – в операційній, фінансовій, інвестиційній. Матеріал передбачає не чисту теорію, як має бути, а передбачає певний розподіл повноважень. Хто має приймати участь, які у нього мають бути завдання, які контролі, які результати. Адже фінансовим менеджментом має займатися не власник бізнесу, або не тільки фінансовий директор. Це не є роботою однієї людини. Акцентую увагу, що це дзеркало по корпоративній культурі, по веденню бізнесу в цілому.
І тут задіяно дуже багато людей. І на останній, як бонус, на консультаціях, вебінарах я додатково хочу розглядати оптимізацію оподаткування за рахунок управління валютним балансом компанії і розбирати кейси із діяльності компанії, де існує можливість красти у компанії гроші, тобто переводити гроші у готівку або обнал, як кажуть в народі. Ми розглянемо, як можна, як може відбуватися, тобто повний ланцюг операцій і як їх можна унеможливити. Перелік таких операцій ви бачите зараз на слайді. Я навів 6 операцій в форматі таблиці. І ми їх розглянемо в процесі розгляду усього матеріалу. На сьогодні все. Дякую. З вами був Олексій Орловський. Дивіться моє відео. Буде цікаво і пам'ятайте, що ти бос власних грошей.